Вітаю вас, друзі! Це вже не перший стрім за останній тиждень. І стрімів за останні дні більше, ніж випусків. І це не просто так. Тому що я вважаю, що ми, наша держава, ми перебуваємо зараз в історичному моменті, який може стати поворотним, і, в принципі, вже є поворотним для долі нашої країни. І рішення, які будуть ухвалюватися у ці дні, в тому числі рішення вищого військово-політичного керівництва України, можуть стати доленосними для всієї російсько-української війни та для існування нашої країни. Тому сьогодні я хочу із вами відверто поговорити. Я хочу, щоб ми з вами проаналізували сьогодні позицію президента Сполучених Штатів Америки Трампа, позицію виродка на ім'я Владимир Путін і в цілому Російської Федерації так званий, позицію вищого військово-політичного керівництва України і відповісти на питання, що нам робити. Та перш ніж я почну, я закликаю вас допомогти українському війську. Бо саме українське військо є гарантом існування української держави. Саме завдяки українському солдату, завдяки українській нації, Україна досі є. І я переконаний, що Україна буде, якщо ми все будемо робити правильно. Реквізити, як завжди, в описі до цього відео. Я буду не я, якщо ще не скажу вам, підписуйтесь на канал. Отож, друзі, ми опиняємося в дуже складному історичному моменті, коли на Україну здійснюється шалений тиск, напевно, найбільший тиск від початку повномасштабного вторгнення. І зараз дуже важливо, щоб президент України ухвалював правильні рішення, і щоб він розумів, що українське суспільство, українська нація будуть підтримувати такі рішення. Але ці рішення мають бути правильними, для того, щоб вони знайшли суспільну підтримку. Давайте підемо по порядку. Я не буду зараз зупинятися на деталях отого 28-пунктного плану, який писали росіяни для американців, які нам американці зараз подають під виглядом мирного плану. Це я розбирав учора, і немає сенсу зараз на цьому активно зупинятися, багато зупинятися. В принципі, ви самі знаєте, які там пункти, і про те, що українська армія має вийти із територій, які зараз контролює, і про те, що там російська мова має бути, і російська церква в Україні, і багато іншого. Давайте подивимося на останні заяви американського президента, і не тільки на його заяви, для того, щоб зрозуміти, в якій ситуації зараз Америка і чого хоче Дональд Трамп. Трамп учора заявив, що Зеленському доведеться схвалити американський мирний план. У певний момент йому доведеться щось прийняти. Пам'ятаєте, прямо в овальному кабінеті я казав, у вас немає карт. І це прямо суперечить заявам Дональда Трампа і ще десь 1,5-місячної давнини, коли він казав, що Україна може перемогти Росію, якщо Європа буде надавати відповідну підтримку. Зараз же американський лідер погрожує нам припиненням допомоги, допомоги в сенсі надання можливості купувати американську зброю, тому що він безкоштовно її не передає, і обмін розвідданими. Причому друге для України більш критично навіть, аніж перше. І треба відповісти на питання, чого хоче Трамп. Тут відповідь очевидна, і ви її знаєте. Він хоче якнайшвидше, за будь-яку ціну, добитися призупинки бойових дій для того, щоб він міг претендувати на Нобелівську премію миру, для того, щоб він міг задовольнити своє власне крихке его. І Україна, українська нація сьогодні є жертвою оцієї забаганки Дональда Трампа. Разом із тим,
Саме американське суспільство і навіть деякі соратники Дональда Трампа не зовсім позитивно сприймають те, що зараз робить американська адміністрація. Маю пояснити. Джей Ді Венс, віце-президент, заявив, що будь-який мирний план між Україною та Росією має зупинити вбивства, зберігаючи суверенітет України, бути прийнятним як для Росії, так і для України, максимально зменшити шанси на відновлення війни. Критики мирних пропозицій або неправильно їх розуміють, або спотворюють ключові реалії на місці подій. І така заява Джей Ді Венса обумовлена критикою на адресу американської адміністрації у зв'язку з оцим капітуляційним планом, який зараз Трамп намагається продавити і змусити Україну підписати. Навіть, я не кажу там про демократів, там все зрозуміло, їхня позиція передбачувана, але навіть серед республіканців є чимало критики оцього плану, який сьогодні просуває Трамп. Мітч МакКоннелл, це колишній лідер республіканців у Сенаті, якщо я не помиляюся, заявив учора, що цілий рік Путін намагався виставляти Трампа дурним. Якщо посадовці адміністрації більше турбуються про те, як умиротворити Путіна, аніж про забезпечення реального миру, президенту потрібні нові радники. І подібні заяви учора робив не тільки він. Я підписаний на багатьох республіканців. В Твіттері теж бачу їхні заяви. Немає одностайної підтримки навіть серед республіканців цього плану, який пропонує адміністрація Трампа. І це для нас із вами хороші новини. Позиція Трампа дуже проста. Він намагається тиснути якомога більше на сторону, яку він вважає або бачить слабшою, для того, щоб за будь-яку ціну добитися перемир'я, щоб виставити себе миротворцем. І все. Його не цікавить доля України, його не цікавить доля Європи, його, в принципі, нічого, крім самого Трампа, не цікавить. І це варто усвідомлювати. Але разом із тим, Трамп розуміє, що і Владимир Путін не погодиться на цей план, який писали самі росіяни, але вони його писали ще до того, як санкції набрали законної сили. І саме тому учора нові американські санкції проти Роснефті та Лукойла, які дуже серйозно б'ють зараз по російському бюджету, вступили в свою силу. І саме тому учора американський президент, який просуває російський план, усе одно сказав, що він готовий запроваджувати нові санкції проти Росії, якщо вона не погодиться підписувати той самий план. Ситуація, м'яко кажучи, неоднозначна. Йдемо далі. Які заяви були з боку Владимира Путіна вчора? Учора він розігрував спектакль, що нібито він випадково почав відповідати на питання про ставлення до цього плану з 28 пунктів, який був написаний, я маю підкреслити, росіянами. На засіданні Радбезу свого, здається, а неважливо, на засіданні. Путін заявив, що в Анкорідже ми підтвердили, що не дивлячись на певні непрості питання, труднощі з нашого боку, ми, тим не менш, з цими пропозиціями погоджуємося і готові показати, продемонструвати певну гнучкість. Путін, хоча інколи різниця невелика, Путін намагається показати, що оці нові умови, які є насправді старими умовами щодо капітуляції України, які нам озвучували ще в 2022 році, що вони – це продукт гнучкості російського лідера, який вже насправді пішов на поступки. Хоча жодних поступок тут немає. Але далі Владимир Путін сказав найважливіше. Там йому Герасимов, от буквально вчора чи позавчора Герасимов Путіну казав, що російська армія начебто вже захопила Куп'янськ. Про Покровськ, до речі, не згадував чомусь Владимир Путін, хоча до цього він розповідав, що там українські війська повністю оточила російська армія, і от давайте привеземо журналістів, ви, напевно, пам'ятаєте цю історію. Так от, про Покровськ Путін перестав згадувати, тому що там російська армія не здобула перемоги, і ситуацію вдалося великими зусиллями, але в цілому стабілізувати. Натомість Путін і Герасимов почали говорити про Куп'янськ.
Герасимов заявив, що Куп'янськ повністю захоплений, хоча це не відповідає дійсності, хоча частина міста знаходиться під контролем російських окупантів, і станом на зараз це співвідношення, напевно, 60/40. Для чого з'явилася оця заява про начебто захоплення Куп'янська? Для того, щоб Владимир Путін міг надути щоки перед Дональдом Трампом, оті свої ботоксні щоки, і сказати, що нарешті російська армія, дивіться, захопила чергове українське місто, а значить, російська армія може захопити усю Україну. І, власне, саме тому вчора Владимир Путін знову почав казати, що російська армія контролює Куп'янськ, і що ті події, які сталися в Куп'янську, вони будуть відбуватися в інших українських містах. І якщо потрібно, Російська Федерація буде воювати далі для досягнення цілей так званої СВО. Відповідно, це означає, що Владимир Путін і не збирається йти ні на які домовленості станом на зараз, ні на які угоди, ні на які 28 пунктів. І тоді виникає питання, чого ж він хоче насправді. Зараз відповім, а ви поки що закиньте на русоріз. Давайте спершу відповімо на питання, чи піде Росія на призупинку російсько-української війни, навіть якщо Україна погодиться на ці капітуляційні умови. Я переконаний, що не піде. Чому? Тому що Владимир Путін зараз на куражі, він переконаний, що він вже перемагає, що йому, в принципі, ніяка заморозка зараз не потрібна. Він може дотиснути Україну, зламати українську оборону, український спротив, так він розмірковує, і завоювати Україну військовим шляхом. Але навіть якщо уявити, що Україна погодиться на цей план з 28 пунктів, в цьому вигляді або трошки в видозміненому, в цілому це теж може гіпотетично влаштовувати Владимира Путіна, тому що в такому разі всередині України буде дуже значна суспільно-політична дестабілізація. Не треба бути суперекспертом і аналітиком, щоб передбачити, що українці повстануть у випадку, якщо буде здаватися територія України добровільно. І тоді Владимир Путін скористається цією кризою всередині нашої країни для того, щоб відновити великий наступ, або розпочати наступ із новою силою і завоювати в подальшому Україну. Тобто і так, в будь-якому випадку Російська Федерація не планує зупинятися зараз і зупиняти російсько-українську війну. Те, що зараз пропонують Україні, я бачу, що подекуди порівнюють із хасавюртівськими угодами. Це угоди, які були підписані за підсумком Першої чеченської війни. Після цих угод Російська Федерація повернулася до Чечні і вже її змогла захопити остаточно. Так от, те, що нам зараз пропонують, це гірше за хасавюртівські угоди. Тому що те, що нам зараз пропонують, це бомба під українську державність, яка підірве її зсередини і полегшить Владимиру Путіну захоплення і поглинання всієї України з подальшою мобілізацією українців на війну проти країн-членів НАТО. Це 100% план, до якого зараз готується Російська Федерація, і, в принципі, їхні пропагандисти цього не приховують. Отака зараз позиція Російської Федерації. Окремо винесу за дужки просто цікавий момент, який я вчора помітив, коли читав ці пункти 28, але я тоді про це не сказав. Там гарантом миру, гарантом непорушності оцієї угоди виступає Рада миру на чолі з Дональдом Трампом. Мовляв, от Трамп гарантує, що угода не буде порушена. Але є декілька але. А що робити, коли Трамп перестане бути президентом Сполучених Штатів Америки? А якщо він залишиться гарантом, не будучи президентом Сполучених Штатів Америки, то що робити, коли він помре? В будь-якому випадку, якщо навіть уявити третій сценарій, за якого дійсно відбувається заморозка російсько-української війни, а Україна не віддає свої території добровільно,
І навіть викреслюються найбільш зрадницькі пункти із оцього 28-пунктного плану. Російська Федерація відновить повномасштабне вторгнення до України під кінець правління Дональда Трампа або одразу після того, як буде обрано іншого президента. Але цей сценарій малоймовірний. Він усе ще ймовірний, але в порівнянні з іншими найменш ймовірний. Найімовірніше зараз те, що американський президент буде тиснути ще більше на Україну, змушувати нас підписати оцю угоду, так звану. Але зрештою на неї не підуть самі росіяни. Але таким чином, щоб виставити нас винними в цьому. І поки я п'ю водичку, я закликаю вас закинути на русоріз. Тому що зараз надзвичайно важливо допомогти українському війську. І в Покровську, і в Гуляйполі, і в Куп'янську. Якщо в нас, принаймні, буде достатньо фінансування, ми зможемо передавати дуже ефективні дрони, і в тому числі в Куп'янськ. Зараз у нас, на жаль, бракує для цього ресурсу. Тепер давайте про позицію президента України Володимира Зеленського. Учора президент України виступив із відеозверненням, в якому він заявив наступне. Цитата перша. «Зараз один з найважчих моментів нашої історії. Зараз Україна може опинитися перед дуже складним вибором. Або втрата гідності, або ризик втрати ключового партнера, або складні 28 пунктів, або вкрай важка зима, найважча та подальші ризики. Життя без свободи, гідності і справедливості. І щоб ми вірили тому, хто напав на нас уже двічі. Від нас чекатимуть відповіді». Зараз президентові України доведеться дуже складно маневрувати між тим, аби з одного боку не здати наші національні інтереси і не погодитися на виведення українських військ із території України і так далі. І оскільки це підірве українську державність із середини, я сподіваюся, він це розуміє. І з іншого боку, не дати Трампу приводу вважати, що саме Україна відмовляється від угоди. Це дуже складна гра, це дуже великий виклик для президента України. Я не знаю, чи можна взагалі його виконати, оскільки Трамп зараз глухий до будь-яких аргументів. Тому що він, як мала дитина, вимагає тільки одного – підписуй угоду, і все. І ніякі слова, ніякі аргументи його не цікавлять, абсолютно. І для того, щоб зрозуміти, що нам далі робити і як бути, потрібно відповісти на питання, де ми зараз є. В якій зараз ми ситуації? В якій ситуації наш противник? І яка ситуація в цілому по російсько-українській війні? Ми зараз опинилися на перетині кількох криз. Це криза на фронті, військова криза, спричинена неадекватним військовим управлінням, про що я говорив вже дуже давно, неадекватним ставленням до поповнення бригад і так далі, що призводить сукупно із небажанням працювати над помилками вищого військового командування, що призводить до, власне, провалів тактичного і вже майже оперативного рівня на фронті. Є криза внутрішньополітична. Ви, напевно, бачили, і це не секрет, що навіть частина партії «Слуга народу» зараз налаштована опозиційно до президента України у зв'язку із нещодавнім корупційним скандалом, пов'язаним з Міндічем, який, очевидно, що не міг діяти сам. І ця внутрішньополітична криза автоматично породжує кризу довіри до влади з боку українського суспільства. На це накладається геополітична криза, про яку ми говоримо з вами вже ось 20 хвилин, у вигляді тиску Сполучених Штатів Америки,
на Україну з вимогою погодитися на капітуляцію або обирати, що Сполучені Штати Америки нам перестануть допомагати навіть із розвідданими. Хоча я не думаю, що навіть якщо це станеться, це буде дуже довго тривало. Я думаю, що навіть якщо так станеться, то все одно Штати відновлять таку допомогу, але зараз не про це. Разом із тим, треба відповісти на питання, де знаходиться наш ворог. У ворога є теж значні труднощі, зокрема в економіці. Є великі економічні проблеми. Економічна криза набирає обертів, і вона сильно загостриться від початку наступного року, коли почне діяти нове російське законодавство. Інфляція буде розганятися. Тиск на російський бюджет буде також посилюватися, тому що санкції і українські удари підривають здатність Російської Федерації вести війну високої інтенсивності, принаймні вже в середньостроковій перспективі. Коли в російський бюджет закладалася ціна на нафту майже $70 за барель, а зараз її ціна з урахуванням знижок і так далі знижується практично до $36 за барель, майже удвічі. Це говорить про те, що у Російської Федерації може банально не вистачати вже наступного року дуже серйозно фінансового ресурсу для війни проти України. Чому важливий фінансовий ресурс? Не тільки для виробництва зброї і боєприпасів, а й також для мобілізації і для рекрутингу і для утримання армії. Зараз основна мотивація російських громадян йти на війну проти України – фінансова. Як тільки у Кремля не буде можливості платити цьому гарматному м'ясу за участь у війні проти України, Кремль опиниться перед вибором або йти на заморозку російсько-української війни, або йти на примусову мобілізацію, що може викликати дуже значне суспільне невдоволення, суспільно-політичну кризу всередині Російської Федерації, на яку накладеться ефект економічної кризи, що вибухонебезпечно для самого Владимира Путіна. Це я вже так забігаю дуже далеко наперед. Отож, узагальнюючи, я маю сказати, що зараз ситуація для України наступна. Або ми погоджуємося на план Сполучених Штатів Америки, і тоді нашій державності кінець однозначно, тому що інших варіантів не буде, тому що це викличе вибух всередині української держави, вибух всередині українського суспільства. Суспільство не сприйме цього. Або ми відмовляємося, продовжуємо боротьбу, навіть за умов, що Сполучені Штати Америки до нас повернуться спиною, хоча вони і так не те, щоб приємним місцем до нас зараз повернені. І тоді ситуація не визначена. Тоді ми можемо на перспективу потім втратити державність, а можемо і ні. І є гібридний варіант. Тягнути час, вдавати, що ми за цей план, в цілому погоджуватися, але остаточно його не підписувати, чекаючи, що Російська Федерація Трампу перша скаже «ні». Цей план не те, щоб сильно ймовірний, тому що час підтискає, і Трамп хоче, щоб Україна погодилася на капітуляційну угоду вже до наступного четверга, до Дня подяки. Зараз будемо говорити про те, що нам далі робити. Що робити передусім вищому військово-політичному керівництву України, щоб встояти далі. Щоб Україна далі встояла, але поки що закиньте на русоріз. Допоможіть українському війську. Українське військо – це єдиний гарант нашої безпеки і існування нашої країни. Учора у своєму зверненні президент України Володимир Зеленський також заявив: «Я звертаюся зараз до всіх українців. Наші люди, громадяни, політики, всі. Треба зібратися, прийти в себе, припинити срач, припинити політичні ігрища.
Але я маю відзначити, що срачу як такого зараз немає. Політичними ігрищами так займаються окремі політичні сили, які досі живуть десь там в паралельній реальності, думаючи, що вибори завтра можуть настати. Але в цілому українського суспільства зараз є не срач, а дуже велике розчарування. І це важливо розуміти. Це не срач. Це справедливе обурення громадян України у зв'язку з тим, що було опубліковано результати антикорупційного розслідування. Частина з цих результатів. Наступна цитата. «І зараз єдність також потрібна нам, як ніколи, аби у нашому домі був достойний мир. Держава має працювати, парламент воюючої країни має працювати об'єднано, уряд воюючої країни має працювати ефективно. Всі ми разом маємо не забувати і не плутати, хто саме є сьогодні ворогом України». В цілому правильні слова. В цілому дійсно зараз дуже важливо зберігати єдність всередині України, української держави, щоб була єдність між владою та суспільством. Але є об'єктивні фактори, які цьому перешкоджають. Якби в мене була можливість зараз звернутися до президента України, то я би сказав, що перед такими великими серйозними викликами, які сьогодні є перед обличчям нашого президента і нашої держави, президентові критично важливо спертися на українську націю. Спертися і відчути, що вона його підтримує, що ми всі є монолітними, і що на нас вище військово-політичне керівництво України може розраховувати. Це єдине, що зараз може дійсно посилити позицію України. І американці це будуть теж бачити, повірте, вони дуже глибоко досліджують нашу суспільно-політичну ситуацію внутрішню і дуже добре її розуміють. Подекуди навіть краще, ніж багато українських політиків. Проте, для того, щоб президент міг спертися на українську націю в цей чорний і надзвичайно тяжкий час для нашої країни, потрібні серйозні фундаментальні зміни, спрямовані на відновлення довіри до української влади. Складні рішення сьогодні має ухвалювати не тільки українська держава, як держава, а й, напевно, президент України також. Передусім, це рішення, які мають стосуватися кадрових змін, напевно, і в тому числі серед досить близького оточення президента України. І я це кажу не тому, що я цього хочу. Я зараз не висловлюю свою думку взагалі. Я це кажу, тому що я бачу запит суспільства на це. І я бачу, що це зможе знизити градус напруги і відновити хоча б частково баланс довіри до президента України з боку української нації. Разом із тим, сьогодні вранці я спілкувався з нашими військовими. Я прийшов до них в один із спільних чатів і запитав, як вони ставляться до так званого мирного плану Дональда Трампа і що вони загалом думають про ситуацію в країні. Абсолютна більшість сказала, що план Дональда Трампа – це, там були багато нецензурних висловів, але абсолютна більшість його відкидає і розуміє ризики для української державності. Мене тішить така оцінка українських воїнів. Вони чудово розуміють ситуацію. Але разом з тим, я побачив у їхніх словах дуже багато втоми, частково зневіри і недовіри до вищого військово-політичного керівництва, яка обумовлена, власне, тією кризою, яка сьогодні виникла. І це не тільки про політичну кризу, я зараз кажу і про військову. Тому друге, що необхідно зробити, напевно, президентові України сьогодні, це
починати чути солдатів. Краще їх чути. Пане президенте, вам генерали ніколи не будуть говорити повністю об'єктивної інформації. Можливо, деякі окремо узяті генерали. Але в більшості випадків ви будете отримувати від них брехню. На жаль, так побудована система сьогодні. І навіть коли ви приїжджаєте на командні пункти, на лінію фронту, до українських військових, вони все одно вам на таких зустрічах будуть боятися говорити все, що вони думають. Тому що поруч є їхні командири, з якими їм потім залишатися. І далеко не завжди вам будуть говорити об'єктивно те, що думають. Отже, для того, щоб посилити Україну, посилити наші позиції, сьогодні необхідно якнайшвидше розпочати комплекс заходів для реформування українського війська, для реформування системи управління українського війська. Простіше кажучи, почати армійську реформу, яка також включатиме заміну неефективного військового командування, впровадження відповідальності для вищого командування, яке нехтує життям та здоров'ям особового складу, зміни щодо мобілізації, зміни щодо розподілу людей, яких мобілізовують, тому що зараз вони йдуть в визначені декілька підрозділів і майже не потрапляють у лінійні бригади, які тримають оборону і мають дуже серйозне виснаження. Вчора я публікував новину про те, що український воїн пробув на позиції 471 день. Вдумайтесь просто, більше 1 року. І це також через те, що у нас є криза військового управління. Дивіться, я не військовий експерт. Я можу помилятися щодо окремих пунктів того, що треба змінювати у війську. І, скоріш за все, в мене є помилки в тому, що я зараз там озвучую, та? Але те, що нам потрібні серйозні фундаментальні зміни – це факт. І щоб вони відбулися, треба спершу визнати, що проблема є. Друге – прийняти рішення, що потрібно працювати над цією проблемою. І далі вже розробляти план вирішення цієї проблеми. Я часто кажу, що гасло «змінимося або загинемо» – це не просто гасло. І зараз, сьогодні, 22 листопада 2025 року, коли я бачу, які виклики є перед нашою країною, перед нашою нацією, я розумію, що це гасло – це буквально наша реальність. Ми в дуже небезпечній ситуації. У вкрай небезпечній ситуації, яка загрожує взагалі існуванню нашої держави і нашої нації. І необхідно ухвалювати рішення, навіть якщо вони дуже важкі, дуже складні. Але якщо ці рішення будуть, то тоді президент зможе розраховувати на значно більшу підтримку, на значно більше об'єднання, і він зможе серйозніше спиратися на українську націю. І це побачать в тому числі і американці, і це впливатиме і на їхні рішення щодо подальшого тиску на Україну. Жоден американський президент не зможе переламати Україну і українську волю, якщо український народ буде об'єднаний разом із українським вищим військово-політичним керівництвом. Зараз на Зеленського тиснуть американці саме тому, що вони бачать, що у нас всередині України немає тієї єдності, яка в нас була, зокрема, в 2022 році. І цієї єдності немає із об'єктивних причин. Але надія є. Надія є. Я дуже сподіваюся, що нас почують. Ви, друзі, знаєте, я дуже дипломатичний у своїх висловах під час повномасштабної агресії, тому що я розумію, яка велика ціна є сьогодні за нашу свободу і які серйозні ризики є перед нашою державністю. І наскільки критично важливо нам бути все одно об'єднаними навіть попри ті негаразди, які виникають в нашій країні. Однак це завжди має бути рух у дві сторони. Як там кажуть, для танго потрібні двоє. Якщо українська нація, українське суспільство готове йти назустріч і об'єднуватися з українською владою, навіть якщо не всі підтримують цю владу, то влада теж має йти назустріч українському суспільству, а не просто казати «припиніть срач». Це так не працює.
Підсумки, друзі. Сьогодні, у День пам'яті жертв голодоморів, ми із вами маємо пам'ятати і чітко усвідомлювати, до чого може призвести поразка України і української нації. І в чому причини цієї поразки, яка була століття тому. Коли внаслідок цієї поразки наші предки були змушені помирати з голоду або навіть їсти одне одного. Причиною поразки була роз'єднаність всередині суспільства та всередині еліт. І ми, для того, щоб бути достойними синами та доньками своєї нації, не маємо права припуститися тих самих помилок зараз у 2025 році. Ми маємо достойно витримати всі виклики, які сьогодні стоять перед українською державністю, витримати тиск як російських нелюдів, які так будуть далі наступати на фронті, так будуть бити далі по нашій енергосистемі, і так зима буде надзвичайно складною, найтяжчою від початку повномасштабного вторгнення. І так само ми маємо витримати тиск наших вельми шановних партнерів, які своєю недалекоглядною політикою умиротворення Владимира Путіна штовхають світ до Третьої світової війни. Тому що інших наслідків у умиротворення немає і бути не може. Як би там не було, який би шалений тиск на нас із вами сьогодні не коївся, ми маємо пам'ятати, що поки українська держава стоїть, поки українська армія тримає оборону, хоча й з величезними проблемами, які потрібно вирішувати, усе одно рішення щодо ситуації буде завжди за українською нацією, передусім за українськими Збройними силами. Саме вони, а не американський президент, будуть вирішувати, що буде далі. Як би тяжко не було. І Трамп дуже сильно помиляється, якщо він вважає, що може бути інакше. Я закликаю сьогодні нас із вами, українців, бути об'єднаними, консолідованими, вимагати змін всередині країни, розумно вимагати змін всередині країни, говорити про них, пам'ятати про те, що ми сьогодні стоїмо перед дуже важливими, дуже серйозними, доленосними історичними викликами для нашої країни, пам'ятати, що нам важливо зберегти державність при цьому. І задля збереження державності українська влада також має піти назустріч українському суспільству. Бо в нас із вами немає вибору. Ми або будемо змінюватися, або ми загинемо. Але, друзі, іще не все втрачено. І я вірю, що ми можемо змінитися і вистояти. Бо ще не вмерла України ні слава, ні воля. На нас будуть дуже серйозно тиснути в найближчі дні та тижні. Але якщо ми все зробимо правильно, ми вистоїмо. Я в цьому твердо переконаний. Не занепадайте духом, друзі. Вірте у свою націю. Будьте об'єднаними, будьте у війську або для війська. І тоді у нас іще є шанси. Але я маю повторити, що це має бути рух в обидві сторони. Не тільки українське суспільство має сьогодні бути готовим до таких викликів, а й українська влада має простягнути руку і бути готовою почути українське суспільство також. Сил та витримки нам усім, друзі, зараз. Нехай Господь береже Україну. Слава Україні!